Маємо чергову актуальну тему про Поморянський замок, який, зокрема, щойно зовсім коротко дізналися, а більше про цю особливу сакральну скульптуру, будівлю в нашому регіоні дізнаємося ще більше від Ганни Гаврилів, куратора ініціативної групи. Ініціативної групи з відродження Поморянського замку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ганно, дякую, що ви так рано прийшли до нас поговорити про дуже актуальну і важливу тему. Ви займаєтеся вже не перший рік збереженням Поморянського замку. Скажіть, будь ласка, як це все почалося? Як ви вперше, у вас зародилася ця ідея? Ну, ви знаєте, це ті ідеї, які тимчасові, стоять постійними, так? Тобто це насправді було абсолютно... Планувалася абсолютно разова ініціатива, принаймні з нашого боку, на два тижні долучитися до написання гранту посольського фонду США, до написання проекту по відродженню Поморянського замку. Але поки ми цей грант писали, ми настільки в нього втягнулися, настільки ним захопилися, що воно продовжилося ще на місяць, ще на місяць, ще на місяць, і закінчилося тим, що ми займаємося цим вже фактично на третій рік. І останнім часом, якщо це було раніше на рівні ініціатив волонтерських, а у вільний від роботи час, на такому рівні, то місяці два тому ми зрозуміли, що це є надовго і всерйоз. Тому ми створили благодійний фонд «Спадщина.UA», місія якого давати архітектурним перлам України нове життя, і Поморянський замок – це флагманський проект. Тому ми будемо займатися тепер дуже глибоко і системно. Насправді, Поморянський замок, він потребує такої дуже негайної допомоги. Я знаю, що завдяки вашому фонду взимку його вберегли від звалення однієї з стін. Ні. Власне, ми не є такі сильні. Тобто, фактично, ми більше шукаємо фінансування. Просимо за фінансування органів місцевого самоврядування і органів державної влади. Ось, ми більше на промоцію, наукове вивчення, дослідження і так далі. Але, власне, що... Я маю надію, що і не без нашої допомоги за останні три роки з обласного бюджету і з районного виділено 2 200 000 гривень. Чи достатньо все грошей для тих робітників? Ні, власне, що ні. Власне, що відколи впала ціна, в зв'язку з тим, що в лютому зросла мінімальна заробітна плата, піднялися коефіцієнти і розцінки по ремонту реставраційних робот, і в зв'язку з цим був перераховано кошторис. І з попереднього бюджету ліквідації аварійного стану, який склав тоді 10 мільйонів гривень, а тендер був виграний на 8 з копійками, закінчилось тим, що теперішній коштор склав близько 16 мільйонів гривень. Зросло вдвічі практично. Фактично, і це дуже шкода. Відповідно, власне, сьогодні тендер переграється і на Прозоро, власне, виставлено на торги роботи з ліквідації аварійного стану Поморянського замку, тому в кінці дня будемо знати, хто виграє і за якою ціною. А ви знаєте, хто вже претендує на... Ні, воно закрита інформація, тобто, я розумію, десь дзвінки 9-10, воно відкриється і почнеться грати. Хто обговориться. Я так бачу, що ви дуже боляче переживаєте цю історію Поморянського замку, і знаю, що кожного року відбуваються волонтерські такі табори, якщо це можна так назвати, так, по збереженню. Що цього року? Волонтерські табори більше робить благодійний фонд СОП. По Підгорецькому палацу ми працюємо наступним чином, ми працюємо з промоції. Власне, ми встановили табличку інформаційну біля замку, дорожній знак зробили, власне, біля замку. Організовуємо туристичні групи, організовуємо прес-тури. Цього року ми зробили, які акції зробили цього року? Перше, ми організували спільно з Лісотехнічним університетом практику. Для студентів, так? 201 днів, так, приїхали студенти, почистили частково парк, дослідили його, виявили цікаві цінні породи дерев і рослинності, які там знаходяться. Це великий плюс, ми задоволені. Тим більше, власне, що розумієте. Тобто, то, що державне, воно завжди за великі кошти робиться, бо державні кошти дуже дорогі. Натомість, то, що робиться засада волонтерська, воно завжди швидко, оперативно, гарно, з чудовими результатами і часто безкоштовно. Зокрема, в даному випадку це вийшло абсолютно безкоштовно. Після цього ми зробили, ми зрозуміли, що в нас треба робити фокус на парк, оскільки в випадку волонтерської ініціативи замок важко рятувати, ми можемо сприяти його порятунку, ми можемо його робити промоцію, можемо шукати фінансування, але на 10 мільйонів гривень, тобто на рівні громадських ініціатив, це нереально, тому це є суто задача держави. Натомість ми можемо робити щось простіше, зокрема, ревіталізація парку – це теж простір довкола замку. Якщо наш замок буде лише з руїною, а це буде навіть в кращому разі, це мінімум 2 роки,
поки, якщо навіть зараз ми знайдемо кошти на ліквідацію вірного стану, все одно мінімум 2 роки він буде в стані непридатному навіть до заходження всереду, так, ось який довгостроаварійний, то довкола ми спокійно можемо очистити парк, ревіталізувати його і запустити туристичні групи. І це теж буде нове життя. Так. А як місцева влада до цього відноситься? Дуже гарно. Ми завжди наголошуємо, що Поморянський замок, власне, наш приклад, це власне зразок успішної співпраці влади і громади. Ми дуже, фактично у нас всі роботи є команді. Тобто ми є команда з Львова, так, щоб було ясно. Тобто частина нашої команди є вихідці з Поморян, яким це болить, які цим горять. Але селищний голова, директор місцевого ліцею, це ті люди, які фактично це наш тил. Тобто фактично ми робимо все без них, напевно, не було б. Місцеві люди приходять допомагати. Так, і власне від зараз у нас була останні власне ініціативи, які цього року було після студентської практики. Ми робили мистецький акціон по Поморянському замку. Збір коштів був на парк, зібрали деякі кошти. А власне останній захід, це буквально минулого місяця, ми дуже спонтанно зробили Поморянський музей. Фактично нам виділили для цієї акції приміщення місцева влада, близько 40 квадратних метрів, малесенький. Ми мали на фонді трошки коштів, ми волонтерськими силами зробили ремонт приміщення, і власне місцева громада, місцеві мешканці за кілька днів заповнили це приміщення предметами з власного вжитку. Це вже можна відвідати цей музей? Чи він ще готується? Він готується, фактично він відкритий вже є, і 9 вересня буде відкриття. Тому кличемо вас, приїжджайте. Швидко, так. Це така, щоб ясно було, ми не говоримо про музей як юридичну структуру, зі всім... Але місце дає експонати. Але власне це є мистецькі проекти, як додаткова туристична родзинка для містечка Поморяни, додатковий об'єкт для відвідування, і насправді це великий цікавий проект для об'єднання громади, комунікація з громадою, вони бачать, що громада бачить, що такі дрібненькі речі з кожного опиниться, насправді дуже сильно допомагають містечку розвиватися. Я вам дуже дякую, Ганна, за вашу ініціативу і за вашу небайдужість до цієї справи. Нагадаю, що у нас була студія Ганна Гаврилів, куратор ініціативної групи з відродження Поморянського замку. Справа дуже важлива і дуже актуальна. І кожен з вас, хто є небайдужим, долучайтеся, не стійте осторонь, тому що це є наша спадщина, яку ми маємо можливість зберегти.